Сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці» дивіться. Все про сучасні методи діагностики хвороб тварин. Як розвивається службове собаківництво в нашій країні на даний час та які слід очікувати нововведення? Перш ніж хворобу лікувати, потрібно її діагностувати. Це твердження сьогодні актуальне як для класичної медицини, так і ветеринарії. Нікого не дивує, що людям призначають лабораторні аналізи і додаткові дослідження, бо лікувати навмання не має права жоден лікар. Так само і ветеринарії. Адже тваринам діагностика потрібна не менше, а навіть більше, ніж людям. Домашні улюбленці не можуть розповісти, що у них болить. Перебіг багатьох хвороб відбувається приховане і зовні схоже. Явні ознаки часто проявляються надто пізно, коли вихованця вже не можна врятувати. Щоб правильно поставити діагноз і призначити якісне лікування, потрібна своєчасна діагностика. Без неї об'єктивно оцінити стан здоров'я тваринки неможливо. Значною підмогою для встановлення правильного діагнозу на даний час є методи клінічної та лабораторної діагностики. У нас для этого есть центрифуга, для того, чтобы отделить форменные элементы от плазмы. Это обязательный метод для того, чтобы работать на биохимическом анализаторе, так как он работает с плазмой. Экспресс-полоски и экспресс-анализатор для анализа мочи, когда в ургентном порядке необходимо получить данные по моче. Вот, используем отдельно аппарат для определения креатинина, то есть показатель почек. И наш, собственно, биохимический анализатор, который делает больше 30 показателей. Он полуавтоматический. Вот, применяются современные реагенты. Он может показать функциональность многих органов и систем. Найпростішим способом отримати інформацію про стан здоров'я пухнастого пацієнта і виявити наявні патології є загальний аналіз крові. Він показує склад основних біологічних рідин організму, на підставі яких лікар визначає, чи необхідно додаткове обстеження. Скласти ж розгорнуту картину захворювання і функціонування всього організму в цілому допомагає біохімічне дослідження крові. В обязательном порядке поступившим животным, не всем, конечно, но у которых предполагается патология внутренних органов, мы обязательно делаем биохимический анализ, который нам покажет ту или иную работу внутренних органов. Там, в частности, это печени, то есть все трансаминазы абсолютно выполняются, общий билирубин, прямой билирубин. Это показатели работы почек, у нас есть мочевина, креатинин, соответственно. Ну, еще много показателей, которые характеризуют также работу поджелудочной железы, ну и, собственно говоря, всех внутренних органов, которые у нас есть. Я считаю, это неотъемлемой частью диагностики, потому что так мы можем, если с помощью УЗИ мы можем посмотреть на состояние органа со стороны строения, наличие новообразований, то с помощью анализа мы можем оценить функциональную способность органа, то есть насколько он пострадал функционально, насколько он выполняет свою функцию. Вот, учитывая, что патологий ЖКТ у нас очень много, и очень много патологий печени, то без биохимического анализатора вообще невозможно поставить адекватный диагноз. Цей аналіз дозволяє виявити патологію на самому ранньому етапі захворювання, що вкрай важливо для успішного лікування. Призначають його обов'язково і перед хірургічними втручаннями, щоб запобігти можливим ризикам. А ще сьогодні дуже розповсюджений в лабораторній практиці аналіз на мікроскопію. При подозрении на заболевания, передающиеся кровососущими насекомыми, это конкретно, ну, зачастую будет это бабезиоз, в народе называем пироплазмоз, также кровяные паразиты, это дирофилярия, используется микроскопия капли крови, то есть ложится капля крови на стекло предметно и исследуется под микроскопом. Окрім досліджень крові, серед лабораторних методів у ветеринарії дуже часто робиться аналіз сечі. Загальний клінічний аналіз дозволяє оцінити функцію нирок та інших внутрішніх органів, а також виявити запальний процес в сечових шляхах. Сьогодні грибкові інфекції шкіри належать до числа найбільш поширених захворювань як у людей, так і у тварин.
Вони посідають друге місце за поширеністю серед шкірних хвороб. Для того, щоб правильно підібрати лікування, слід вчасно зробити аналіз на грибок, визначити вид мікозу і його чутливість до лікарських препаратів. Одним із направлень діагностики грибкових заболівань, бактеріальних заболівань кожи є соскоби кожи. Смотрится под микроскопом окрашенные мазки, соскобы и определяется вид гриба, что позволяет нам, естественно, назначить уже адекватное правильное лечение. Найважливішим методом лабораторної діагностики інфекційних захворювань тварини і людини, що викликаються хвороботворними мікроорганізмами, бактеріями, грибками, актиновіцетами, є бактеріологічне дослідження клінічного матеріалу. Його ще називають бак-аналізом або посівом на флору та виділенням збудника. Соскоб кожи шерсті, який непосередньо заселяється в спеціальну середу і вирощується вже непосередньо споры грибов, которые таким образом, например, прорастают, и мы уже определяем, что это за гриб и какому лечению необходимо прибегнуть для выздоровления животного. Под микроскопом мы видим только поражение волоса, поражение луковицы. Мы понимаем, что да, он поражен какой-то инфекцией, но не понимаем, какой именно. Метод посева уже определяет на 100% точно вид і непосередньо і лічення. На сьогодні це золотий стандарт мікробіологічної діагностики, який застосовують у великому колі захворювань. Зважаючи на результати бак-посіву, лікар визначає подальшу стратегію лікування. Слід зазначити, що не кожна лабораторія здійснює такі дослідження. Робота з грибками вимагає особливого дозволу, обладнання та кваліфікації персоналу. Ще одним методом діагностики, який дуже поширений і відомий усім, є рентген. Одним із найважливіших методів дослідження, особливо якщо ми коснемося теми травмоопорно-двигательного апарату, це є звичайний рентгеновський знімок. Він дозволяє нам віддиференціювати не тільки травми, але й також деякі новообразування. Травми суставів, патологію суставів. Також ми виконуємо рентгени с контрастом для диагностики, в частности, непроходимости некоторых заболеваний ЖКТ, в частности, патологии пищевода. Очень часто сталкиваемся с инородными предметами, которые также помогают диагностировать барий и рентген-снимки. Выполняем серию снимков, которая производится через 40 минут, 6 часов и 12 часов. Окрім діагностики ураження кісткової системи, рентген дозволяє встановити порушення у кишківнику або, наприклад, дивертикул страховоду, грижі і інші захворювання шлунково-кишкового тракту. Він дає цінні відомості при кардіологічних і респіраторних захворюваннях. На сьогодні провідне місце серед причин смертності не лише у людей, а й у домашніх тварин посідають серцеві захворювання. Виявити їх вчасно допомагає ще одне діагностичне обстеження – електрокардіографічне. Воно допомагає лікарю відстежити порушення провідної системи серця і ритму, що часто супроводжує хвороби цього органу. Електрокардіограма є записом дослідження біоелектричної активності серця. Її можна зберігати, порівнювати з іншим ЕКГ, вивчаючи динаміку хвороби. Цей метод дослідження незамінний в діагностиці порушень ритму і провідності, збільшення відділів серця, порушень електролітного метаболізму. Разом з електрокардіографією і іншими сучасними методами всюди використовується ультразвукова діагностика, яка є одним з провідних діагностичних методів у багатьох розділах клінічної медицини. За допомогою ультразвукового обстеження традиційно визначають термін вагітності, процес розвитку і кількість ембріонів. Діагностують розмір і загальний стан внутрішніх органів. Можливі новоутворення і визначають їх характеристики – доброякісні або злоякісні. УЗД дозволяє побачити майже все, крім опорно-рухового апарату. Можна побачити практично будь-який орган, за исключением органов ЖКТ, но они иногда тоже смотрятся на предмет нормальной перистальтики. Ну, полноценно с УЗИ на них не посмотришь. А посмотреть структуру органа, то есть ее строение,
посмотреть на наличие образований, о частой проблеме патологии котов, это мочекаменная болезнь, наличие конкрементов в мочевом пузыре, в почках непосредственно, это все можно. Ультразвукова діагностика назавжди увійшла в медичний світ. І цей вид дослідження продовжує еволюціонувати. Прикметно, що технічний прогрес у медицині мчить вперед з величезною швидкістю. УЗІ є дуже багато. От, є преміум-класа, експертного класу. От, УЗІ експертного класу, у них більш розширене програмне забезпечення, більш краща візуалізація, ну і набори датчиків теж. Це експертного класу УЗІ, так. Висока точність УЗД дуже важлива. Насправді немає такого дослідження, де нечітке зображення прийнятне. Ультразвуковий апарат експертного класу має дуже добру візуалізацію. На ньому можна обстежити не лише органи черевної порожнини. Він також може дивитися поверхностно мишці, оснащений доплером і кардіодатчиком. Кардіодатчик у нас очень маленький, то есть мы имеем возможность смотреть даже самых маленьких животных, в том числе грызунов. У ході діагностики на експертному апараті будуть зрозумілі не тільки дрібні деталі структур організму, але й можуть бути виконані необхідні заміри. Це дуже важливо для обстеження в динаміці, для розуміння, як з часом змінюється стан хворої тваринки. Він оснащений 3D-сканом, оснащен доплером, автоматически производит расчеты органов, ну вот, ну то есть размеры полости, вот, также оснащен встроенным ЭКГ, вот мы можем просматривать непосредственно уже в динамике это все, и выводом это все на носители уже, ну, на бумажные, то есть мы можем распечатывать наши результаты, то есть полноценно показывая это все пациентам, в частности хозяевам. Апарат УЗД експертного класу дає високий рівень діагностики. Це пов'язано з особливостями цифрової частини ультразвукової системи. Такі сканери насичені новітніми технічними рішеннями, як програмними, так і апаратними. Однак встановити правильний діагноз можливо тільки за допомогою комплексного обстеження організму тварини. В связи с заключением не является поводом для постановки диагноза. Конечно же, включается обязательно клиническая картина. Вот, также применяются биохимические анализы, если мы говорим о патологии внутренних органов. Вот, поэтому все это в комплексе дает результаты для постановки более точного диагноза. Да, это в помощь, безусловно. Вот, также очень удобно, особенно вот с этим аппаратом экспертного класса, проводить биопсию. То есть это точно, уже мы ориентируемся, как говорится, не на глаз, а берем четко под контролем датчика с того места, которое нам необходимо. Запорука успішного лікування – це не лише оснащена якісною апаратурою клініка. Потрібен ще грамотний лікар, який передусім прагне встановити правильний діагноз. Не вірте тим, хто діагностує на око, по телефону. Знайте, так діють непрофесіонали. І як наслідок – марно витрачені гроші, неправильне лікування і запущена хвороба, а іноді навіть смерть. Діагностичних обстежень існує чимала кількість. І яке саме потрібно вашій тварині, повинен підказати ветеринарний лікар. Пам'ятайте, своєчасна діагностика може врятувати життя вашому домашньому улюбленцю. Ваш вихованець захворів? Зверніться до професіоналів. Наш телефон 707-5000. Цілодобова і без вихідних ветеринарна клініка «Друг». З любов'ю до тварин. Ми вже говорили у попередніх наших програмах про те, що в листопаді 2018 року Центральним клубом собаківництва Товариства сприяння обороні України був ухвалений новий статут і сталися кадрові зміни. По-перше, змінилося керівництво ТСУ. По-друге, напрям, який стосується службового собаківництва в Україні, очолила Ірина Івахова. Людина, котра сьогодні зі своєю командою та помічниками на місцях намагається реанімувати структуру, яка останніми роками практично померла. Служебное собаководство как таковое, к сожалению, в Украине, ну, в крайнем упадке.
существует служебное собаководство в государственных учреждениях, типа той же самой полиции, пограничников, юстиции, Министерства юстиции. ДОСАВ в этом отношении немножечко, к сожалению, очень даже отстал. Був виявлений факт того, що нині із 23 областей України лише в 13 клуби службового собаківництва зареєстровані. І тільки в 5 із них вони функціонують. После смены руководства пошла реорганизация клубов на местах. То есть по факту были клубы, которые только числились, но как фактически работы не было. Соответственно, начали работать на местах реорганизация, поднимать клубы, поднимать движение, в частности, в той же самой молодежи. Центральний клуб службового собаківництва звернув особливу увагу на роботу підростаючого покоління із собаками, тобто на напрям юного кінолога. В каждом из клубов, которые сейчас существуют в ТСУ, начинается работа по программе «Юный кинолог». По примеру того же самого запорожского клуба, в котором уже на протяжении 15 лет продвигается эта работа. Дійсно, у Запорізького обласного клубу службового собаківництва є чому навчитися. Действительно, Запорожский клуб и его руководитель Евгений Васильевич Михайлов действительно давным-давно занимается, он родоначальник этого движения. И, соответственно, действительно, сам клуб – это пример для всех клубов. Сюда очень часто приезжают и руководители, берут примеры, перенимают опыт общения и построения работы с молодежью. Опять же, тот же самый Ровно, те же Черкассы, Кропивницкий. Посему действительно родоначальник, продвигатель этого движения – это Запорожский клуб. В клубі не лише викладають теорію собаківництва. Щотижня теоретичні знання відпрацьовуються хлопцями та дівчатами на дресирувальному майданчику «Червона вода», де дітей вчать керувати своїм чотирилапим підопічним. Натомість собака освоює навички від початкової слухняності до елементів спільного дресирування. На сьогодні вже близько 50 юних запоріжців стали членами клубу службового собаківництва ТСУ. Я вважаю, що іменно по юному кінологу Запорожжя є м'якою. М'якою чому? Тому що начал я еще проводить это своего сына. Сейчас уже эту эстафету по всей Украине подхватили, допустим, это в Сумах проводится аналогичные соревнования. Макет наших соревнований взяли туда. Значит, единственное, жалко, что никто не говорит, что ноги растут из Запорожья, а типа они придумали сами. Хотя, в принципе, независимо где, независимо кто, независимо как. Главное, это движение есть, оно нужно и оно востребовано. И в настоящее время просто не надо нічого говорити, треба просто брати і робити руками. 50 років існує в Черкасах клуб службового собаківництва. Однак напрямок «Юний кінолог» з'явився там нещодавно. За последние 2-3, возможно, даже 4 года наблюдается тенденция увеличения юных кинологов, увеличения, скажем так, посещения детей площадки. Раньше, к сожалению, этого не было. И на подхват этой тенденции, скажем так, обучаем, приобщаем. И, конечно же, надеемся, что молодое поколение тоже будет принимать активное участие в дрессировке, в процессе, вообще в целом кинологии. Не так добре йшли справи з підлітковою кінологією в українській столиці. Однак цього року, завдяки новій політиці керівництва ТСУ, починає відроджуватися робота із дітьми. В Києві, к сожалению, ми тільки вот буквально місяця полтора-два почали плотно займатися цим вопросом. Сейчас активно набираем детей, начинаем с ними работать, но в принципе это очень перспективно. Дети с маленького достаточно возраста начинают учиться правильно обращаться с собакой, плюс это все-таки физическая нагрузка, подготовка, то есть это и для здоровья детей очень полезно. Зовсім сумні справи з розвитком дитячої кінології в Одесі. Дресирувати собак, як констатує керівник місцевого клубу, юні одесити особливим бажанням не горять. У нас немножечко сложнее с этим, потому что более коммерческий город и сложнее привлечь детей. Но... А в чем складности? В чем складности? В чем сложности? Сложность в том, что каждый думает, как бы мне пойти что-нибудь купить, продать. Вот и все. Или за компьютером посидеть. Здесь немножко вот как-то рвение детей совсем другое.
Я в прошлом тренер по гребле и работал достаточное время, и там тоже такая же картина была. Одесский регион более сложный в том, чтобы привлечь спортсменов. Дети – это наша база, это наше все. Но и, в принципе, мы понимаем, что к большому результату придут единицы, но вырвать этих детей из дома, от компьютеров там, или еще от чего-то, без разницы в какую секцию, но это делать надо. Мы, если не будем это делать, мы потеряем наших потомков. За кілька місяців після зміни керівництва Товариства сприяння обороні України почалася серйозна робота щодо відродження українського службового собаківництва. Насамперед визначилися з основними напрямками роботи. Ми якраз ЦК АСУ зібрались і відробили програми, які повинні работать во всех подразделениях України. Це общий курс дресировки, защитно-караульна служба, мадьорінг, юный кинолог многоборья. Сейчас ставим вопрос о том, чтобы отработать и восстановить многоборье со служебными собаками, со взрослыми. То есть у нас есть прецедент, дети есть, почему взрослых нет? А взрослые все то же самое, только кинолог должен бежать вместе с собакой, преодолевать все эти снаряды вместе с ним. Это на порядок сложнее. Потом можно там ввести, допустим, вместо там каких-то видов 100 метров, биатлон со стрельбой. То есть можно. Я считаю, это востребовано, это нужно многоборье. Второе, там сейчас уже с вооруженных сил другие подразделения просят о том, чтобы собаки были, собаки-детекторы по оружию, боеприпасов, взрывчатки. То есть как раз работа делается, и большой пласт работы делается. Респект Ирине Иваковой и помощникам, которые в Киеве работают вместе с ними. Ну и мы непосредственно в местах делаем всячески положительную тенденцию, чтобы она была видна, оцінена і востребована. Другим етапом роботи стало заохочення керівників обласних клубів Товариства сприяння обороні України. Составлена спеціальна схема заохочення руководителей на містах. Тобто, яким образом? Тобто, не просто руководителі клуба служебного собаководства, а іменно руководителі ТСО областей. Значит, и там идет специальная градация количества проведенных соревнований, количество выставленных участников на соревнованиях, количество принятых участий в выставках, количество проведенных семинаров. И это все входит в пенализацию начисления положительных баллов. И само ТСО областей за перспективную, эффективную работу по служебному собаководству получает какие-то бонусы. То есть я считаю, что это правильно, это стимулирует, заинтересовывает и настраивает на перспективу именно руководителей областных подразделений уделять должное внимание развитию служебного собаководства в областях. И это говорит о том, что когда мы начинали, их было буквально там 3-5 областей, которые пытались что-то проводить со служебными собаками мероприятия, то к концу года у нас их уже, допустим, десяток. Уже десяток. И уже на следующий год, вот мы были, у нас было на соревнованиях, допустим, 5 областей, то на следующий год их будет уже не меньше. То есть должно быть больше, до там Днепр будет уже подтягиваться, там хорошие перспективы, Одесса может подтянуться, то есть работа ведется. Крім цього, сьогодні ТСО здійснює активну роботу з підготовки та передачі цуценят Збройним силам України та пенітенціарній службі. Запорожье за этот год передало 9 щенков немецких овчарок в силовые подразделения Украины. И это не разовая акция, а именно это планомерная работа клубов. И возвращаемся к тому вопросу, что какое количество служебных собак вообще нужно в этих подразделениях. То есть мы уже, ну я озвучивал, что будет это там 5, 10, 100, 200, 1000 собак. То есть, ну, эта цифра должна, в принципе, хотя бы где-то быть упомянута для того, чтобы знать клубам, на какое количество передачи собак нужно готовиться. Вот. То, что мы передаем собак, это не просто передали, они канули куда-то в этот. Мы стараемся, чтобы эти собаки были на виду, чтобы с этими собаками приходили к нам на занятия. И непосредственно в Запорожском АСУ, допустим, эта программа ведется. И вот уже начиная с 3-месячных щенков и заканчивая, что им уже сейчас под 9 месяцев под год, ребята прозанимались по полгода и успешно ряд из этих ребят сдали испытания по общему курсу дрессировки. Сейчас переходим в подготовку спецслужбы, то есть это выборка вещи, охрана вещи, потом непосредственно по службам это поиск наркотиков,
поиск взрывчатых веществ, боеприпасов и поиск мобильных телефонов. Собаки вірою та правдою служать людині вже багато століть. Навчити, натренувати, а головне – відібрати талановитих і здібних цуценят із загальної маси. Такими були, є і будуть основні завдання службового собаківництва. За часів СРСР кінології приділялася особлива увага. У численних підрозділах добровільного товариства сприяння армії, авіації і флоту, скорочена ДТСАФ, старшокласники освоювали ази професії, котрих потребувала радянська військова машина. Крім курсів водіння, польової медицини, орієнтування, були й клуби кінологів. І все це мало потужну фінансову підтримку держави. Саме так у ті часи планомірно і дуже серйозно готувалася армія захисників вітчизни, і собаки в ній були на особливому рахунку. Ось чому не слід дивуватися тому, що чотирилапі вихованці зробили величезний внесок в перемогу в Другій світовій війні. На фронтах використовувалися тисячі собак. Їх застосовували для найрізноманітніших цілей. Передусім вони несли службу як у бойовій, так і в сторожовій охороні. Часто їх використовували в засідках і секретах. Були і спеціальні пси, навчені розшукувати укриття ворожих снайперів. Санітарні собаки і собаки-зв'язківці. Були і собаки-смертники, яких тренували з метою підриву ворожих танків. Але це далеко не єдина війна, в якій працювали чотирилапі підопічні. Після закінчення локальних війн діяли сотні мінопошукових собак, які працювали там, де пристрої були безсилі. Та й сьогодні роль собаки залишилася такою ж важливою, незважаючи на всі сучасні технічні нововведення. Бо на відміну від людини, собаку завдяки її чуттю обдурити неможливо. Ця тварина може працювати 24 години на добу, в будь-яких умовах. Гострий нюх, тонкий слух, сила і витривалість – відданість господареві. Саме ці унікальні якості дозволили собакам стати кращими помічниками людям. Відрадно бачити, що в Україні службове собаківництво починає, як то кажуть, підніматися з колін. Однак в цьому питанні необхідна обов'язкова підтримка з боку держави, котра передбачатиме не тільки широку роз'яснювальну роботу з використанням всіх засобів масової інформації, а й допомогу у відродженні розплідників і, звичайно ж, гідне фінансування кінології. Адже коли на сторожі стоять собаки-професіонали, ми можемо бути спокійними за безпеку наших кордонів.